Запорізький мотор закривав календарний рік у лізі чемпіонів грою із хорватським загребом на виїзді. Обидві команди є конкурентами за місце у шестірці, тому протистояння чемпіонів своїх країн обіцяло бути гарячим та безкомпромісним. Слова головного тренера мотора Миколи Степанця про серйозну бійню із загребом повністю справдилися. Як і передбачалося, гра минула у жорсткій боротьбі, яку запропонували хорвати. У середині першого тайму загреб скористався труднощами атаки мотора. І відірвався в рахунку на три м'ячі: 14-11. Увесь другий тайм. Запоріжці провели у шаленій гонитві, але дістати суперника так і не змогли. Головною перепоною для гандболістів запорізького клубу стала реалізація. Загреб утримав переможний рахунок 27-25 та обійшов мотор у турнірній таблиці. Хорвати з останнього місця у групі піднялися на п'яте. Мотор тепер шостий і зустрічатиме новий рік на цій позиції, адже заключні чотири тури групового. Та поліги чемпіонів відбудуться у лютому і березні 2019 року.